Українські військові успішно уразили ворожу 122-міліметрову реактивну систему залпового вогню «Град-1». Відео ефективного нейтралізації техніки було представлено представниками 100-ї окремої бригади територіальної оборони Збройних сил України. Для ліквідації російської ракетної системи залпового вогню, що монтувалася на шасі ЗИЛ-131, українські захисники використовували FPV-дрони «Камікадзе». Знищення пускової установки «Град-1» вимагало кількох точних ударів безпілотників, які були споряджені кумулятивними боєприпасами. Ці боєприпаси походять від реактивних гранат типу ПГ-7, які зазвичай використовуються у ручних багаторазових гранатометах РПГ-7 і призначені для ураження бронетехніки. Ворожа ракетна система залпового вогню приносила нам немало турботи. Проте, як кажуть, навіть найтовстіший верблюд знайде свою кінцівку, відзначили військові. Відтак, бійці 100-ї бригади територіальної оборони «Ворон-100» виявили та успішно знищили російську реактивну установку «Град-1» за допомогою ударних FPV-дронів. Радянська ракетна система залпового вогню 9К-55 «Град-1», яка має пускову установку під позначенням 9П-138 і розташована на шасі вантажівки ЗИЛ-131, є модифікацією відомої реактивної системи залпового вогню БМ-21 «Град», обладнаною 36 направляючими для реактивних снарядів у пакеті замість звичайних 40. Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь на канал. Підтримуйте канал фінансово, деталі в описі до відео.